щоб ти зрозумів, він такий став і кричить «Я меру!». А потім що? А потім такий спускається зі скрипом в один фрейм на зеленому фоні. Уяви собі, в один фрейм. Це ж крінж, бро. Ну да, рілі крінж. Навіть в РПГ анімацій більше. І такий підходить до малого і каже «Где лежать гроші?». А той йому... Дай вгадаю, в тумбочці? Ми взагалі про третій сезон One Punch Man говоримо, ні? Та ні, куди? Це я просто про новорічний номер кварталу згадав. За 2013 рік. Веселим він був. Да, були часи. Ну і це... чого мене позвав-то? Як чого? Ну колабу замутити під Новий рік, всі діла. Тим паче он скільки різних потужних анімех на зимовий сезон анонсували. Один я не справлюся. Я ж тебе не відволікаю. Ні, звісно ні. Я ж, зараз якраз нічим не зайнятий. А ну раз так, то прекрасно, розпочинай. А я поки голос розімну. Ага. А вас, я любі друзі, попрошу поставити вподобайку і написати коментик. Це дуже допоможе в просуванні даного відео. Дякую. Ага, окей, добре. Я тебе поки слухав, встигнув навіть дозу Маккохві бахнути. Так що почнемо із базочки. Магічна битва сезон 3. У центрі уваги конфлікт, що розгортається після масштабних подій минулого сезону. Головні герої вступають у смертельний небезпечний турнір, гру випробування, організовану чаклуном-злочинцем Кенджаку. Мета героїв – врятувати людей, що потрапили під дію спотвореної енергії, звільнити союзників, яких ув'язнили, і зупинити хаос, який запустив той злодійський злодій. Водночас автори не забули прописати то все масштабними битвами, емоційними потрясіннями та моральними дилемами. Куди ж без цього. Третій сезон має офіційну назву, як не дивно, гра випробування. Анімацією знову займається студія Маппа. Тому за якість, я думаю, хвилюватися не варто. Сезон стартує у січні 26-го року, орієнтовно з 8-9 числа. Вже не терпиться цю соковинку особисто глянути. Про моє переродження у слиз «Сльози Блакитного моря» фільм. Події фільму розгортаються після того, як королівство монстрів Темпест та його утворення Федерація демонів пройшли урочисте відкриття. Головний герой Рімару разом із друзями отримує запрошення від імператриці ельфійської нації Саріон, Ельмесії, відпочити на її приватному курортному острові. М'ячики, як то кажуть, свої поганять. Спочатку це все мало бути простою пляжною серією. Море, пляж, відпочинок, голі, Ой, це я зря сказав. Але все змінюється, коли з'являється таємнича жінка на ім'я Юра. Юра, це ти? Тільки в жіночій подобі. Небезпечно. А на горизонті з'являється темна зловісна тінь. А це вже, напевно, пес. На фоні моря та курорту розгортається нова небезпека. Фільм обіцяє бути оригінальною історією, яка не є прямою адаптацією частини манги чи ранньої новели. Це новий сюжет, створений під наглядом автора Фусе. Вихід фільму заплановано 27 лютого 2026 року. Не те, щоб я фанат даного твору, але думаю, поціновувачів ця інформація зацікавить. Пекло Рай другий сезон. Другий сезон являє собою адаптовані арки Лорда Тенсен і Хораї, а це означає, що на глядачів чекає зіткнення з тими, хто панує на острові, та розгадки давніх таємниць. Але хто вбив Кеннеді або куди зникли з вулиць всі горобці, на жаль, не розкажуть. Може, на третій сезон бережуть. Сюжет другого сезону продовжить шлях Габімару, Сагірі та інших. Виживання, внутрішні конфлікти, моральні випробування. Очікуйте на все, ще й помножене на 2. Тепер герої мають не просто боротися за життя та еліксир, а й зіткнутися із тим, що означає безсмертя, сила та ціна за них. Передбачається масштабна заруба між засудженими, катами та так званими богами острова. Перший сезон мені запам'ятався добряче, а тому другий я теж гляну. А стартує він офіційно 11 січня 26-го року. Народ, я просто зобов'язаний поділитися з вами проєктом, який мене реально вразив. Українська міфологія зазвичай показує нам Гуцульщину, Карпати, лісових духів, усе те, що ми вже не раз бачили в сучасній культурі. Але є цікавий пласт міфів і легенд зі сходу України, про які майже ніхто не говорить. І от нарешті з'явився анімаційний проєкт, який хоче виправити цю несправедливість. Мавка – нове аніме в естетиці 2000-х з атмосферою старої школи, різкими тінями, контрастною анімацією та духом тих часів, коли ми малечею дивилися аніме на DVD.
У центрі міфологічні істоти саме із сходу України, абсолютно унікальні персонажі, фольклор і легенди, які ви здебільшого ніде не бачили. На Kickstarter вже є синопсис, концепт-арти і деталі сеттінгу, можете глянути самі. Що ще крутіше, над проектом працюють лише двоє людей. Вони самі пишуть, малюють, анімують і навіть використовують софт, на якому працюють японські студії. І так, вони відкриті до нових учасників у команду, навіть готові навчити всьому, аби тільки знайти мотивованих людей. Зараз вони збирають кошти на озвучення, саунд-дизайн та опенінг для пілотної серії. І тут нам з вами є де вписатися. Тож, якщо хочете підтримати українську анімацію, допомогти створити щось унікальне та реально круте, посилання на їх ресурси ви зможете знайти в описі. Не лінуйтеся та загляньте. Дякую за увагу. Моя академія героїв. Вінджалантес сезон 2. Головна трійка першого сезону повертається. Коїчі, Клангдастер і Попстеп знову у вирі подій. Сюжет, скоріше за все, перейде до арок, які не охопив основний перший сезон. Серед них буде так звана арка Сорі, я щось сьогодні сонний трохи. Серед них буде, зокрема, так звана арка інциденту в Осаці, а може навіть в Осаці, яка познайомить глядачів із новими персонажами. Очікується, що Вінджалантес продовжить піднімати теми героїзму без ліцензії, боротьби тіньових захисників із злочинністю, одночасно показуючи труднощі, ризики та моральні дилеми таких нелегальних героїв, яких ніхто не визнає. Отут зараз, звісно, висловлювати претензії про нереалістичність азіатським намальованим, мультикам, то таке собі заняття, звісно, але в реальності люди і за гроші геройствувати не особо хочуть. А тут безплатно, так тебе за це ще й чмирять. Але, думаю, фанатам геройки, що вже подивилися феєричну кінцівку основного серіалу, зайде на ура. Це аніме, як ви вже могли зрозуміти, є його спін-оффом, і свою трансляцію він почне орієнтовно десь у середині січня 26-го року. Проводжальниця Фрірен, сезон 2. Дія продовжується з того місця, на якому закінчився перший сезон. Головні герої Фрірен, її учениця Ферен та воїн Штарк рушають на північ до остаточної своєї мети. Вони прямують до землі Ореол, щоб Фрірен змогла попрощатися з колишніми товаришами, яких давно вже немає. Сезон охопить так звану арку продовження північних мандрів і, можливо, ще кілька наступних арок манги, серед яких бунт блакитного дерева, золота земля та пам'ятник богині. Разом із загальною мандрівкою на глядача чекатимуть нові випробовування, магія, битви, зустрічі з новими персонажами, небезпеки та, найголовніше, емоційний розбір тем, життя, смерті, пам'яті, зв'язків і часу, якого вже, на жаль, не повернути. Як то кажуть, Фрірен пізнається у нюансах. Перший сезон мені неймовірно зайшов, а тому дуже очікую на другий. Свій вихід він почне 16 січня 2026 року. Опа! This is me. Аніукріо. Зниклий капіталістичний брат-близнюк Аніукра. І я виліз для того, щоб подякувати всім моїм меценатам за підтримку. Дякую вам. Без вас було б мені однозначно туго. А якщо і ти, ти теж хочеш долучитися до рядів моїх годувальників, то підкинь копійчину або оформи платну підписку. Буду безмежно вдячний. І Аніукр теж. Все, Аніукріо йде. Тепер продовжимо. Тріган Старгейс. В центрі сюжету фінальна битва між Вешем та його братом Мільйононожичником, а на морський манер Мільйон Кнайфс, який має намір знищити людство, а тому протистояння стає не просто погоною, втечею, а битвою за майбутнє світу. Одночасно сюжет торкається як екшену, так і філософських моральних дилем. Питання миру, прощення, минулого, відповідальності. Веш пацифіст, який не хоче вбивати, навіть якщо весь світ проти нього. І ця контрастність між його принципами та реальністю – ключовий драйвер сезону. Це аніме – це продовження ребуту оригіналу з 90-х, багато хто його сприйняв неоднозначним. Але хто знає, що нас чекає у цьому сезоні. Аніме стартує у січні 26-го року. Фейт, доля, дивна підробітка. Фейт. Дивна підробка. Всі події відбуваються у Шоуфільді, вигаданому американському містечку, де в рамках ритуалу зібралися маги, куколдуни, які повинні призвати слух героїв легендарних істот минулого і боротися між собою, аби здобути Грааль, який виконує будь-яке бажання. Але через дефект ритуалу з одного боку з'являється так звана фальшива гра за Грааль з неправильними спотвореними слугами, а з іншого запускається справжня гра за Грааль під іншу групу магів, що створює два паралельні конфлікти.
Це на хвилиночку породжує нехилий такий хаос. Слуги можуть з'являтися нереальними, їхні здібності можуть бути поза звичними рамками, а маги з різних сторін можуть мати добрячі такі бафи, що робить битви ще більш непередбачуваними. Ну, чисто поставили мод рандомайзер на Skyrim і розважаються. Останні фейти виходили не те, щоб прямо сильно вдалими, тож цікаво, чи цей зробить якийсь прорив. От і дізнаємося вже 3 січня 26-го року. Ательє чаклунських капелюхів. Головною героїнею цієї магічної оповіді є Коко, дівчина-кравчиня, яка мріє стати відьмою, хоч і не має магічного дару. Одного разу вона випадково стає свідком магії від мандрівного чаклуна Кіфрі і дізнається, що магія малюється, а значить теоретично нею може володіти будь-хто, хто навчатиметься. Натхнена цим Коко спробувала сама, але через незнання заклять зробила фатальнішу помилку та перетворила рідну матір на камінь. Замість того, щоб стерти пам'ять Коко, як зазвичай роблять із тими, хто випадково бачив магію, Кіфрі вирішує взяти її в учні, бо її випадок може бути ключем до викриття однієї небезпечної групи. Так як Коко потрапляє в його ательє разом з іншими дівчатами-ученицями, вона має навчитися малювати руни, засвоїти магічну етику, відкрити для себе закони магії, але за цим навчанням ховається ще один виклик, який саме дізнаєтеся вже в самому аніме. Титул, я так зрозумів, мега очікуваний, тому особисто я гляну обов'язково. Наразі дата його виходу точно невідома, але можливий реліз очікується в зимовому або весняному сезонах. Кохання крізь призму. Дія серіалу відбувається в Лондонській художній академії на початку 20-го століття. Я ще, до речі, глянув щось про Віденську художню академію початку 20-го століття і одного абітурієнта, якого туди не прийняли. Може колись. Кохання крізь призму розповідає про Лілі Іті Джойн, дівчину, зачаровану живописом, яка женеться за своїми мріями та переживає молодість. Ця захоплива історія дорослішання про молодих людей, які прагнуть до призматичного сяйва всупереч усім труднощам, ось розпочнеться. А знаєте, до речі, хто теж пережив молодість і прагнув до призматичного сяйва? Гітлер. Оригінальний сюжет та чернетки персонажів надала авторка манги Йоко Каміо. Режисером серіалу є Кадзуто Наказава, відомий як режисер аніме серіалу «Убити Біла. Том 1». От зараз давайте ставте лайки, якщо і гадки не мали, що існує аніме про вбити Біла. Коли вони то все встигають? По Dishonored є аніме, по Відьмаку взагалі вже 2 штуки наклепали. Це можна назвати якоюсь варіацією правила 34, да? Якщо є якась книжна або ігрова франшиза, то по ній є аніме? Конкретно тут анімацію створювала відома всіма анімешниками студія ВІД, блискуче зобразивши драматичні моменти історії на тлі пишних міських пейзажів Лондона та прекрасної природи. На мою думку, тільки це вже заслуговує на увагу. Аніме розпочне свою трансляцію у четвер, 15 січня 26-го року. Уфтупчик, це я з майбутнього. Там, поки я робив відео, ще спецепізод моєї любімки Кагуї анонсували на 31 грудня, тому я не міг не згадати цього у відео. Подивіться обов'язково. Як же я чекаю на наступний сезон, а Кагуя це жесть. А ви чекаєте? Напишіть у коментарі. Ось така у нас вийшла добірочка. Пишіть, які анімешки ви очікуєте у зимовому сезоні найбільше, а також підписуйтеся на канал Ярослава. Якщо вам цікаві не тільки азіатські мультики про кохання віденських студентів художніх академій, яких туди не прийняли, а й комп'ютерні ігри, то підписуйтесь на мій канал. Буду радий вас всіх бачити новеньких на стрімі і в коментарях під відео. Гарно сказано. Про мене теж не забувайте. До речі, підписуйтеся, поширте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, найголовніше не забувайте за ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па.